відіскоп. Завжди бомбардирські рекорди мають бути закономірними. Не обов'язково найкращий за всі часи заб'є найбільше голів. Тим паче, це не чемпіонат. Якщо там береться історія якогось чемпіонату, то людина забуває 100-200 м'ячів. Все ж таки це великий проміжок часу і майстерність своє має брати. Міро Клозе. Не насправді атлет, в хорошому розумінні, він не накачаний, а стрункий, надзвичайно координований. Він хороший футболіст. Плюс він завжди в формі, він ніколи не скаржиться, він завжди діє на певному своєму рівні. Плюс кінець сезону Міро все одно в формі. А це дуже важливо, до речі, для рекорду чемпіонатів світу, тому що всі вже хто втомився, хто вже не знає, куди бігти. І завжди прибігає Міро. Я? Куди? На південний фронт, на східний фронт, я скрізь, я буду воювати, я боєць. Плюс прекрасна координація, все ж таки це те, що у нього є. Зріст, координація. Не дарма ж я не згадаю, чим гімнастикою він займався. Тобто сальто він може крутити тільки так. Це не дрібниця, тому що багато все ж таки м'ячів, яких він забував, десь вставивши ногу, десь на випередження, десь такі моменти, де потрібно відразу зрозуміти, що робити. Він не супертехнічний футболіст. Ну, з Роналдо, який є спів зараз власником рекорду, його ніяк не порівняти, ні в чому. Хоча, я думаю, що коли Міро буде навіть 80, він виглядатиме стрункіше, ніж Роналдо Ель Феномена нині. Тобто, це нагорода за старанність йому. І правильно, що його беруть, тренери роблять, раніше робили ставку, тепер беруть як резервіста, але він завжди в формі. Він і приклад для тих, хто грає нині, все ж таки. Ну, тому що Міро Клозе, подивіться, і Гьоце, у якого щочки щось почали трошки звисати. Щось не те, щось десь не те. Йому тренер може не просто кричати, показувати, ну подивись, ну ти ще хлопака, а це вже дідусь. І дідусь виглядає набагато краще, ніж ти. Це приклад для наслідування і просто хороший футболіст, який потрапив десь у своє русло і ось вийшов на рекорд, цілком можливо, що поб'є. Вітіскоп. Спортивне відео.